parę słówek o ekshumacji lub o tak zwanej ekshumacji. Dorosły ludzie, Polacy, nie to co tam dzieci jakieś, ale lepiej to byłyby dzieci, bo młodzież i już również starsze pokolenie, oni bardzo wrażone, bardzo zakażone propagandą. Oni myślą przez pryzmat tej propagandy. Oni już starzy, od dawna, a młodzi już nie mają swojego analitycznego, niezależnego, niepodległego, nie takiego niepodległego, jak prokurator właśnie Paweł Szeremet w swoje czasy, który prowadził takie to śledztwo smoleńskie, zbrodni putynowskie. A Polacy, ludzie tacy niezależni, niepodległi, wykształczuki, można tak powiedzieć, oni też sądzą sztampem tej propagandy. No ale stawiam to na tory logiki. To oni logiczne rzeczy namagają się przyczepić i porównać do rzeczy, niby to, które mają być logicznymi, z rzezią wołyńską. Ale oni tam i podawno nie leżali obok. To Polacy sugerują także, patrzcie, szwedzka prasa, no lewacka bardziej, mówią, że w Jedwabne Polacy zabili około 3000 Żydów, a w rzeczywistości tam zginęło gdzieś tam około 300 człowiek. O! I ekshumacja to udowodniła. Właśnie, że ekshumacja udowodniła, że w Katyniu było zabito przybliżnie 26-28 tysięcy polskich żołnierzy, oficerów. Właśnie, że tak są, jest oczywiście ludzie, które były znalezione. I niemiecka faszystowska kontrwywiad o tym znał, bo podczas natarcia słaba strona szybciej sprzedaje interesy swoich tych, kiedy ucieka. Tak było ze wszystkimi, jak to mówiąc, flakami zdana ta sowiecka zbrodnia. I były znalezione te ofiary. To było wiadomo, że oni były wywożone w te lasy, tu Charkowska, powiat Charkowa, pod Charkowem lesopark, tam gdzie wiele lasów. Oni były ze Starobielska wywiezione, tam gdzie jedne pole, tam gdzie przez miejscowych mieszkańców oni mogli być bardzo szybko odkryty, to tak nie ukryjesz jak w lesie. Postawisz wszędzie blokposty i chowaj w dołki, zakopywaj ludzi. A teraz oni to wszystko, o patrzcie, tam są, była ekshumacja, dawajcie wy teraz, mówcie. Тобто, ну, już było wiadomo, gdzie i ile przybliżnie zabito Polaków. A Zalewski, Szatana Sutana tam Isakiewicz mówi, że wy sami powiedzcie, gdzie wy zabili, wy Bandery, gdzie wy Uchry zabili Polaków, dzieci na płotach. I wskażcie nam miejsce i my pojedziemy, tam wykopimy, będziemy tam memoriały budowali. Тобто, tutaj są logika, a tam nie ma tej logiki. No bo po samej logicznej logiki sami Polacy mieliby już dawno wskazać to miejsce pochunku Polaków. Niby to 100 tysięcy, niby to 150 czy pół miliona tam zabitych upowcami, niby to. Rzekome upowcami, bo udowodnić to nawet ekshumując prochy, to no, niemożliwe, no to no, ja nie wiem, to na ile trzeba być zwichniętemu, żeby w to uwierzyć, że na prochach, na szczątkach, na kościach ma być napisane lub na grobu, że to upowcy zabili, tak? Krótce. Patrzcie, bardziej ohydnego, haniebnego widoku znęcania się z ofiar polskich, wołyńskich, rzezi wołyńskiej, a tym bardziej z ukraińskiej strony ofiar, nie tylko z polskiej,
bardziej ohydnego widoku niż кабарет і політичне клаунство з клаунами, з Зінкевичами, різними політичними щеняками, яких цим заробиш на тим якийсь медійний або політичний капітал, горше відоку ганебного от того професорішки, псевдокщенза, шатани-сутани і Сакевича Залєцького трудно зналіщ. Там кпіни древіни над офіарами, над тим самим пристемством, яке ще назива жеч, бо з нічого жечі не виникають. Вони виникають тільки, коли люди нашувані, люди нашуті єде на другого. Єдна нація на другому нації через свої попепшоні жонди, нестети. Круце мовенс, як описує і отчим мові Семашко, пшотки, які оказалися живими. Чи пшотки, на яких вона вказувала, що вони нібито, як ми зараз бачимо, що вони живі, були забиті в Жежі Волинській, і у неї сон мотив, зато Вальчич, ну, патос. Це вона мовила, що вона чи хтось, якийсь професор, але де евідентність, де правдивість і вірогідність її слов нема, щоб то українська сторона могла як з адвокатом ознакомитися з тими матеріалами, що уповці нібито окружили около 100 вьох вщі польських і окружили 11-го, ще видає, так мови Семашко, Липця і замордували, вимордували всіх. Добре, коли вона знає, що то не якісь марсіанські вщі були окружені, як вона знає, що була окружена віч, така назва, то вона повинна знати, що то була вщі, така назва, і поїхати там, і саме вскрити, і зачинч копач те злоки. Люб розмовляти з місцевими, з мешканцями і от питати, де. То не було в жодному разі зроблено. То значить, юж в тим фейк, подлощ, юж то кламство і ощерство. Отож, поляці мушон відіч, керуємось логіком, що скунт вони мєлі те здєнче, які були зроблені нібито люб речовище реальним офіаром Жежі Волинській. Там на Волині, вовсі, яким вимордували жикоми, любні жикоми, бандеровці. Скон те здєнче там ще вжили. То прийшли бандеровці, оточили віч, замордували їм і пошли. Так, наприклад, перший приклад. То з сусідніх лясів, з сусідніх вщі, чи поляці, які втекли, люб там репортери якісь, юж, ми ж там телефони якісь були, там алло, центром, швидко приїхали біля фоторепортерів і зафільмували то всістко, те кожному офіарі, і гонорові поховали те офіари гдєсь. І то ж було вписано і до жонду Лондинського вислано, що там в такій-такій вщі забіто тиля-тиля людей бандеровцями, бо ми саме відділи, як вони прийшли з лясу, по-українськи розмовляли, убрані були з флагами бандеровськими, нібито жикома з флагами бандеровськими, убрані були в уповські мундури. Розмовляє по-українську, між собом промовляє ще, що «О, честь уповець, честь ОНЕ, ОУНовець, ми йдемо забіяти поляків, місцеву людність». От, і ми їх забіяємо, бачите, в ляси кшичом, всі, бачите, ми уповці забіяємо поляків. От вони забили поляків і вручили. Прийшли репортери, прийшли місцеві людності, з лясу попшиходило і поховали свої офіари. І зафіксували, все то списали. Інший приклад
number two, kiedy уповцы пришли, замордовали всем, целым там спалили вещь, замордовали, то где они там вещь спалили, то по что они там, на чем они там будут щадить. Теж нелогично. Але, например, они там вещь не спалили, а начали работать. В живых кто позостал, что там тортуровать, как Жикома пишет, в сетках там тортур и решта, то теж сонщедник вши о тих шиках, мордованнях, сонщеджі мели знач і бачить то, бо ну, то жечі, які треба фіксувати в історії. То по-перше, а по-друге, чи вони вже потім вони погвалчили, порабували, позабіяли і потім сховали гдесь так, що не видать, що було. То теж нелогічно, бо люди вели, знали. Люди знали, или там мешканцев мешка на тих вщи. И вот, кто учекал, он пачил, видел, что была вещь оточена, забита всестких, то уж можно документовать, ну, там кровь, ну то на тыле, и уж, и где бы в тих вщах жили там месяц, чи кілька месяцев, те самое уповцы в тих вщах, где забита было, замордовано поляков, то хоч так было ведомо в соседних вщах и цава та святого там надглашнение и жондем лондинский было на тих би мяст. Хоч би една люб кілька вщи было зроблено з ронг уповцув. Але того не было, жадного надглашнения в там телята. То може жонд лондинский мільчал о тим, не кчал попросту о тим мувіч. То теж втеде питання не до українців. І я розумію, добром партії PiS, найліпшим партії в Польщі, право і справедливість, яка не може юж, бо вона юж на пензона, юж на кранцона тим бігем. Вона не може стати, бо слупки по партії спадном моментально, бо хори чи ліваці з ежом, з фляками політичні в тому партії, де вона одраз зачне мовити о Волині інне, не що було. Опроч того, треба відіч, що то було, а не гадач тільки медійними, тільки кламливими пропагандистськими штампами, джвігами і практиками. А то вимага великі форсу і решта-решта поєднання, а то поєднання нікому не потрібно, потрібно тільки нащування народу, щоб вони були як за часи комунізму, за якомусь партії, а решти то вроги. Треба з'єдночити тих людей обох себе і нащувати на інших, щоб вони бали ще виходять за околиці і якийсь темат проводять о справедливості зевненшне. То значить, що малочесна Польська не здольна була порадить зі злоками з-под Смоленська, о 96 забитих Путіним польських найліпших людях панства, кольор нації. І то не здольна була Польська з тим порадіч, бо то кедиш була то комуністична Польська, кедиш то була розбірова від магнатів Польська, потім то левацька Польська, а зараз то правіцова Польська, яка теж не може з кламством порадіч і виставя в інтернеті з тим Зімкевичем здінче нібито жикомі помордованих от нібито бандеровців, здінче тих немовлянт дітей, от якісь циганки, яка замордувала тих дітей, повіщила на слупу другим кольчастим, прив'язала, в 20-х літах то було, гдесь, невідомо гді. А вони виставляють те пердольненте Зімкевичі, то фото, нібито от в садзонах на кол чи на плод від українців, жижніків, епітети і решта так, як гумно. Я, ну, то кламство видаємо за правду. І дякую тому люди перестають вірити в то кламство нарешті. Люди отважили очі. А чи залезки ті шпіцелі путиновські, кремльовські, вони знову начираємо. Знову начираємо і чи Жарина юж навіть Сімашко не запрошаємо, не видачи. Може запрошаємо, може я пшигапив.
mity, tworzą ciągle mity o Orlentach. No jakie Orlenty, że niby to Orlenty, dzieci, dzieciaki, niby to, no takie mity, żeby rozluźnić tą sytuację, że no męczeństwo, przedać rysy męczeństwa, że to Orlenta wyzwolili niby to od band ukraińskich. Wczoraj jeszcze lepsze kolega były, Piłsudski i Petlura, bratali się przeciw okupacji carskiej, madziarskiej, węgierskiej, tej niemieckiej okupacji austriackiej. A tutaj chłopa, Lwów nasz, spierdalajcie, Orlenta, parę chłopców wzięli, czy parę dziesięci, a reszta to była ułanie, które praktykowali się, ćwiczyły we Francji. To ułanie to bardzo zbrojona konna kawaleria była, a nie jakieś tam chłopczyki, anioły, jak na Boże Ciało, tak, dziewczęta, tak, z rusznicami wypędzili Ukraińców, ta, Ukraińców takie, że oj, poszły. Kiedy w 20-tych latach pomagali w Cudu nad Wisłą, a potem były rozstrzelanymi tymi z Polakami, pomagali Polakom, od których otrzymali cios w plecy, kurde, z taką propagandą. O, druga Rzeczypospolita jaka podła była. I a propos, dla tych, kto myśli, że ja jakimś czynem zaangażowany, emocjonalnie powiązany z tymi kołami nacjonalistycznymi w Krakowie lub w ogóle w Ukrainie, ультранаціоналістичні, там правий сектор, є що це. Правий сектор в агулі ма стосунок до історії не супер дуже великий, бо то правий сектор оборони Майдана. Потім ж притворилося в партії ідеологічно, той правий сектор. І тільки кілька залишилося там з угруповань, привуців, більш мій нормальних людей. А решта вони підлегли під Порошенко, під цілковитого афежиста, корупціонера і просто злого паскудного чоловіка. Круто, вони під нього підлегли. А решта націоналістичних угруповань молодіжових, так, було кидись пов'язання з тими колами, але коли і вони рівніш підлегли під Порошенко, под другий тур, коли почали агітувати, що треба такі за Порошенка, бо де не Порошенка, то прийдуть руси, то путиновці, і в обличчя Зеленського, і решта, жиді, почнуть тут жондити. А ніби то Порошенка не жид і не жондил, юж не обекрав злочинець, number one in Ukraine, крадіжник і афежиста на війську, то війська, яка гине, что гине на фронте. Он его обкрадал в аферах личных. Ну, что-то расшелять только таких крадежников, злодеев. А они давайте голосуйте за него. И они тоже за Бандера. Я ему, как вы можете за УПА, за ОУН быть идейными, ну, люди с идеом, быть правдивыми, быть хоноровыми, где вы за такие гумно пропонуете голосовать. Тобто я з ними уж втратив теж такий контакт емоційний, такий коляжанський і решта. Тут тільки один контакт може бути, справедливіший контакт. І як тут було кедич, коли в добрих стосунках був, мовив, що не все так фанютко, як ви ідеалістично описуєте джава і українських націоналістів, рівніш і польських. Все по-іншому, заново, по-новому треба бачити, бо кожна політична сила за то, що біжище, то біжище, то за то тільки ведлух піара і тиля. А потім кіде на гжебі собі форси, а у відерзен, ревідерчі, спір далі, і їй мільйон разів не потрібна ані та політика, а в агулі ніц. Ну та це люди, і в Польщі, і в Україні, тільки дзінки, ну не дзінки, а пшес, меншенство, люди, які згинели під Смоленським, найліпший колір нації поляків, Лех Качинський, Молженк, пані Марія, пшес то, піс, я так мислю, є ще чима ще тих засад справедливості і
Ale nie dla wszystkich, tylko dla siebie. A dla Ukraińców to niech będą takie zasady, jakie za czasy II Rzeczypospolitej. Nam, no, jakie za czasów Żydów, nam wszystko, a wam nic. Otóż, i to co dotyczy ekshumacji, już powiedziano z ust szatana sutana. Wy wskazujcie miejsce, gdzie wy zamordowali, nibyto, no, jako mówię, tak, wy zamordowali już sędzia, kurde, szpicel, jak mówiła Anna Walentynowicz, sędzia wielki, kurde, księdz, sądzi, już przysądził, już on sąd, wszystko, Piarowski, Putinowski, Kremlowski sąd. Kłamliwy, jak i my wiemy z putinowskiej propagandy. On mówi, że wy wskażycie, to musicie wskazać, gdzie wy zamordowali, a my przyjedziemy, wykopiemy to wszystko, zrobimy lub odwiedzimy, zrobimy identyfikację, jak w Katyniu, jak jeszcze gdzieś. Ну, powiem takie, że gdy Polacy, wy właśnie Polacy, bo na nacji polskiej leży to, a na kom jeszcze ma leżeć, musi leżeć ten wstyd 1910 roku pod Smoleńskim, kiedy jeden tylko one man, eine Mensche, jeden człowiek, одна людина тільки, тільки з Польщі, представник найсуперфанійший той чоловік, не а не інні, нації польської, кольор нації, такий самий, як і ті, які відважні, які і загинули, і решта, які вальчом, вальчили і бендом вальчить. Тільки один чоловік відважився пусть на překур swojego losu, nie bojąc nic. Wziął aparat, jakiś tam fotograficzny, czy coś tam, kamera jakaś była u niego i poleciał, nie patrząc na nic. A reszta delegacji od różnych, również opcji partii politycznych, które były tam na cmentarzu smoleńskim w Katyniu. Oni co zrobili? Oni, o, jak nam przykro, zaczęli płakać. Wszyscy płakali i też również. Але вони одручилися і пішли собі. Те золоте хвилі, секунди, минути, які вплинули, могли вплинути на історію, бо можливі там були і живі. Зосталися по тій катастрофі, ну, по тому забувся Смоленському, експлозії. Люди, які впали, самоліт, який упав від експлозії, тих людей було розжуцовано їх тіло, але можливі, ніхто ж був і живий. І замість того, щоб цілким тим сполученством лечити, полечив тільки там один чоловік, тільки. Не приїхав там шатана-сутана, курди, професоришка Залєзький, сатаніста, курди. Він там нігде не приїжджав, тільки бла-бла-бла, пропагандистська і провокаторська, бла-бла-бла. На розв'язання, на жеч. Тільки один чоловік там приніс для цілої Польщі матеріал. А решта, і поїхали на початку додому. А зараз вони богатири, богатири великі, курди. О меншинстві, о тих, всіх мовам, курди. Іля можна, курди, кламати собі, своєму консенсу, своєму суменню. Коли то скінчиться, на офіарах і цивільних, і воєнних, і на офіарах політиків, які годні бути назвом нації польської. Як істориці, і не тільки домніманні істориці, мовимо, що саме криваве видаження було, то ті, які зробили з'їнча тих офіар, вони мали їх поховати. І соутистам в пов'ячі якимсь, ти вовщі, записач мав в своєму нотатнику, де те офіари були поховані. І до Лондина, до Лондина. О чим ви мовіте, як не огидно, то слухач, те кламство, о ктурих мові пан міністр МОН бивий, Антонія Мачаревич, офіційна фігура, же
за праве за 100 метров, чи 70, чи 80 метров были зналіжені рештки врака Туполева, который спадл потом. А на початку была експлозія. А всі ці, як барані, тільки оглядаємо і бачимо на російські анадіни, маки, шмаки, різних гніт, паскуд, терористів, псу путиновських, які повторюємо за головним терористом Путіним. Пшебіг, псевдобадачі, біглі, слідство смоленського. Ну, евідентні, юж, Антоній Матчерєвич з бадачами зналязл ченщі враку. А решта польського сполученства левацького, правацького теж мільше, ніць не зробили, тільки бла-бла-бла на українців. Може то так, а може то так, а може то так, може то вони лічили за бжози панцерном, за хачилищем. Ото така бжоза панцерна, курде. І в справах волинських чонгле фігурує. А поляці не хочуть то бачить, бо у них так мозг налаштован adjustment пропагандовий, бо по іному їх погарда не може устач, не може пшестач джавач, бо їм так приємні. Вони мають з того задоволення, satisfaction, і тиле на тим полега та жеч волинська, на тим полега патерналізм глибокий, хорий, психіатрик чистий, як рівніше у поляків і українців. Ото, ото так, поляці прагнем правди. Ні, вони прагнем пихи і погарди своєї нації, ктура нація хоче аж до такого стопню погарди. Та, ктура не до викшталцона, не до розвінієнта. Та, хоче через гардзення відчувач своє панування над кимсь. Том націю, ктуром не шануємо, не любим. Та нація, тен чоловік, по-іному повідчить, прагне жонзи, прагне погарди над кимсь. Он відчував тим компенсат того, що он зіро нікт. Ніким єст. Так рівніш нестета і поляки, поляці по стимпу йом, рівніш і українці, теж нєксом консенсус меч якесь. І поляці теж нєксом, ктори мовим же, то українці тулумілі повстання варшавське, курди. Ну як то може бути так, кіде то робила дивізія Ділінвангера і з наємніків Камінського РОНА, РОА, Руська освободительна армія. Можна тільки застановити, що сам здінче, навіть то здінче, яке показує той сам Зімкевич, там, де сам в пілотках, така капелюх військовий, пілотка називаючим, та пілотка. Я ж теж в войску був радянським, знам теж носив 2 роки там пілотки, тен капелюх військовий. Там стоїм люди в тих пілотках, курди, і якісь обсервуємо забитих людей, напевно забитих. Місцева людність леже, і вони там стоїмо. Хто то, як не радянська партизанка, наче виходить, а там був старче. Дивізії рівніш Камінського, там, з Білорусі, які сон біля їх було, РОНА, РОА, Руська освободительна армія. Потім Червона партизанка, потім АК, потім БХ, о, те, ПСЛ-овські батальйони, теж комуністичні, прокомуністичні, соціалістичні. Там тиля тих людей були, і кожен між собою вальчил крвало. Рівніш і УПА, і ОУН там був в тих теренах. Навіть на тій війні 14-го року, коли Росія нападла на Україну зі своїм армієм, з гарматами, з човгами. Навіть на тій війні, як мові пшивуться батальйону Айдар, були не ту же
покидьки, були паскуди некоторі, які, видаваючи себе за жовніжа Айдара, займалися ще тим мародерством, рабували місцеву людність. Там були розшави і хлопали. Я не мовлю о тих бойовкажах по російській стороні, які не тільки там хоч там рабували, там чонгли, зараз режим, як в примітивних африканських республіках, просто люди рабуємо, рабуємо квартири і мешкання позаставлені там без пшеджал. А о тих бойовкажах з російської сторони, які роблять то на замовлення медії, російських, на замовлення кремлівських медіа, для того, що люди для них, люб з Донбасу, люб були з чого, варти зіро, вони шляють, нібито з позиції то шляють українських, приїжджа медійна екіпа, фільмує то і їде собі, а то це там люди змарли, які вчора ще за том росі голосували, ходили там на різні референдуми, але то почили, були через щили там та референдуми. Більше ж не пошло, бало ще і через то пошло. Винищаємо люди тільки для матеріалу медійного. На тилі варти для Путіна своє росіяні, люб про навіть російські своє мешканці Донбасу. А от що ми мовимо, що то було ще в часи війни Другої світової. Там, де люди навіть для своїх жондів не були на тилі варти. Бо вони керували ще тільки засадами імперськості, моцарськості, своєї великості. То, чим керуємо ще невольниці, коли тільки вилажемо з того невольництва. Це зробила друга РП, коли вийшла з-под невольництва царського і мадяра-австріяцького. Вони почали робити то саме, причив слабих, підб'єч народи українців. То саме, що із ними робили те їх влащичілі розбіровці. І самі потім впадли в той сам розбір, який шикували для України цілий час. Колонізація, вищедління, випензення, мордування, диверсійні банди, як з польської, так і з мадярської, фенгерської сторони, нападали на Карпатську Україну. Хорор. Круце мовленс, ані піс, ані не піс, юж нєкце справедливого, жичевістого бадання тієї справи, жежі Волинський. Бо юж то для піс невигодні. Он юж їде на торах пропагандистських. Юж залеться і забіра под том машини пропагандистськом навіть войско польське. Бо на бекграунді того войска польського то швентощ для Польщі, войска в огуле. Там сом юж на бекграунді того стоїм шатана-сутана і щось там вимовляємо, ніби то якомусь правди. То барца жеч несправедливо. Вона зараз не потрібна навіть українцям, бо українці чи ктори ніби то мовим о справедливості, о ідеї, о УПА, о ОУН, о вальцу, о справедливості. Вони теж мали то всього гдесь, бо вони йдуть за порошенковськими форсами. І використовуємо то тільки для пропаганди, для якоїсь, аби тільки от пенджі чим от зажуто в Польщі. А Польська знов на череп через пропаганду, то нам не треба, то треба бачити, то треба форси на то трачити. Лепі так, щоб все спокійно було, нехто ж віна віщі на кимсь. Ото такі пробандеровці, вони теж мали то гдесь. Том справедливість, яким треба нарешті збадати до кінця. І справців, чи тих, хто напензав том жеш, і тих, які насшували народ на том жеш з обидва сторон, треба політичне, хоча ж би, і історичне укарач, щоб чи жежніці, але не цалким, а не цалким націоналізм, а не цалким ОУНУПА, цалким, яка вальчила богатерськи з окупантом, а власне чи жежніці були укаранні, політичні і історичні. Нехцем то юж обидві сторони, бо їм так Латвій лятать в пропаганді, пустий і збродничий пропаганді,
która naszła znów swoje bratnie chrześcijańskie ludy, narody, dlatego, żeby te narody ciągle były podrozbiorowymi narodami, naszutymi jeden na drugiego, żeby ich Latwiej był okupant, zdołał i podbił krwawie.